В Івано-Франківську запустили два нові комунальні маршрути – номер 53 та номер 54 – курсуватимуть з мікрорайону Хоткевича. З'єднуватимуть Хоткевича з селами Хриплин і Чернігів, вулицю Коновальця, Петлюри у дві сторони та міську клінічну лікарню. З понеділка 6 зручних великогабаритних автобусів виїхали на маршрути. Курсуватимуть з інтервалом руху 20-25 хвилин. Ключове питання, що вони забезпечують сполучення по вулиці Чорновола в прямому напрямку, по вулиці Коновальця, а також в кінці біля мосту в Чернігів будуть розходитися один в село Хриплин, другий наступний в село Чернігів. В зворотному напрямку на звернення також мешканців і жильців села Хриплин і села Чернігів, в зворотному напрямку курсуватимуть по вулиці Мазеп, матимуть змогу добратися як до міської центральної міської клінічної лікарні, а і також до базару. По суті, це один маршрут, який має різні кінцеві зупинки. Аби люди не плуталися, зробили дві нумерації, каже очільник електроавтотрансу Віталій Голутяк. Оскільки він має в кінці роздвоєння, частина автобусів буде їхати в село Хриплин, інша частина буде їхати в село Чернігів, тому ми зробили дві нумерації для того, щоб люди не плутались. І в розкладі можна буде побачити, якщо один маршрут звичайний, інший буде мати зірочку біля тих годин, коли буде відправлення. Тобто це зроблено для того, щоб люди могли, якщо є люди, які хочуть з вулиці Хоткевича доїхати конкретно в село Хриплин або конкретно в село Чернігів, щоб вони могли розрізняти цей маршрут. Без пересадок і у комфортних автобусах мешканці Хоткевича вже оцінили переваги комунальних маршрутів. Вечором, наприклад, доїхати, 22-й не брав пенсіонерів, бо все навіть лежали на тротуарі. Виганяли, обзивали пенсіонерів з 22-го маршруту, десь котрись, що міг узяти. А так ні, ми тут мали один автобус. 23-й з'їжджає там скоріше, вже 8-го година його немає, пів 8-ї. Щоб нам тут дуже було тяжко. Буду користуватися. Перш за все, всі ці два маршрути їдуть в центр, і до центру можна дістатися, а також можна і в Хриплин відвідати знайомих своїх, поїхати. А і в Чернігіві так само є в мене знайомі, куди можна теж поїхати. В Івано-Франківську і надалі розвиватимуть комунальний транспорт, запевнив міський голова Руслан Марцінків. Каже, покращуватимуть транспортне сполучення ОТГ. Дуже важливо, що мікрорайон Хоткевича, а також і частково вулиця Чорновола, повністю вулиця Петлюри, наші села отримали нові маршрути. Я тішуся, що мікрорайон Хоткевича отримав новий маршрут, який дозволить повністю забезпечити проїзд і пільгових категорій, і людей на роботу. І дуже важливо, що мережа комунального транспорту збільшується, і вона стає все кращою і кращою. З Хоткевича автобуси курсуватимуть вулицями Чорновола та Коновальця, а зворотнім шляхом – через вулицю Мазепи до ринку.